Ворожі ракети пошкодили газовидобувну інфраструктуру на сході України. Російські війська 17 листопада здійснили масований обстріл України, зокрема газовидобувної інфраструктури АТ «Укргазвидобування» на сході держави. ДСНС одразу ліквідувала пожежу, яка виникла внаслідок обстрілу. За даними голови правління НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова, розбомблено декілька об'єктів. Інші зазнали пошкоджень різного ступеню. Спеціалісти «Укргазвидобування» оперативно прибули на пошкоджені об'єкти. Наразі ними оцінюються наслідки та масштаби атаки. Також встановлюється інформація щодо постраждалих, повідомив Чернишов. Про те, що росіяни сьогодні били по газовій інфраструктурі, повідомляв і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, вражено об'єкти в Дніпрі. За оновленими даними, в результаті ракетної атаки по Дніпру поранені щонайменше 14 осіб, серед них одна дитина. Всі вони перебувають у лікарнях міста, пошкоджено житлові будинки. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, оперативно дізнавайтесь найсвіжіші новини і дивіться найцікавіші відео. Ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте.